ця історія починається з таємничого старого будинку. Напевно, всі вважали, що драконів не існує, але не в цій історії. Тішка загубився, і Оксанка із Славком змушені вести його додому. В нього дуже болів молочний зуб. А його будинок знаходився за країною таків та не таків. Вони навіть і не знали, що зі злом боротися дуже непросто. Потрібно буде проявити мужність і відвагу. Пройти тернистий шлях. Для того, щоб повернутися додому.